Я сказала, ніякого жалю. Я взагалі ненавиджу, коли мене жаліють. Що ти, страдалець? Прийшов знов кричати мені тут в кабінеті. Я тобі одразу кажу, якщо ти продовжиш плакати, ти зараз виходиш з палати і більше сюди не заходиш. Хорош, у мене було в принципі те саме. Якщо ви тут устраюєте мені похорон, ну, до побачення. Сьогодні в мене в гостях боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Юлія Римаренко. Вітаю! Привіт! Власне, хотів розповісти, розказати, точніше, запитати, як взагалі ти до нас добралась, чи ти сьогодні зранку приїхала, як взагалі пройшов твій ранок? Ні, приїхала я ще вчора. Приїхала сама, до речі. Перша моя така велика поїздка з Дніпра до Києва. І я, до речі, дуже хвилювалася через це, але добралася дуже добре. В купе ніхто не храпів? Власною машиною. Хорош, хорош, хорош. А ти вже давно водій, типу, до мене? Прям так повноцінно 2 місяці. До цього в мене, до речі, дуже багато років права, майже 10 років. Але почала їздити якраз під час повномасштабного. Нам дали 150-го Форда. І так вже вийшло, що сіла за кермо його. Нормально. І почала на ньому їздити. Потім вже на ньому ми підірвалися. Такі приємні спогади. Ні, до речі, знаєш, повинно бути, знаєш, якесь таке погане відчуття чи щось таке. Але, а я зараз, коли бачу такі здорові машини або той же самий Форд, у мене така ностальгія. Мені так в кайф, я так хочу таку машину. Ні, мене асоціації з якимось цими великими тачками. Знаєш, що має бути таке ранчо, коротше, десь в Техасі. Цей такий капелюх, коротше, і все, і якесь таке величезне ранчо десь там в полі. Для мене це був дім, насправді. Бо ми там возили всі речі, ми там жили в ньому. Бо ну, на початку повномасштабки, коли дурня відбувалася в цілому, де впав, там і спиш. То ми спали в ньому. Життя. І я поміщалася якраз ззаду, я поміщалась повністю в ньому лежачи. І це було кайфово, якщо чесно. Ти просто згадала про те, як спала. Я просто згадую, перша ніч, якраз 24-25 лютого, і нам такі кажуть, ну все, треба завжди бути напоготові, типу, засинаємо в бетері. А типу, він холодний, там такі дубари, це ще ніч з 24 на 25, і ми такі сидимо, отак от там, де ці задні апарелі, ми отак от притулилися там, де на місцях, де там сам... же холодина. Така холодина. А ми просто... з 23 на 24 ми спали в машині теж, бо ми виїхали 23 на кордон, бо ми мали зайняти рубежі на кордоні, але ну, не доїхали, не встигли. І я 23-го ночувала в лісі під Охтиркою, в машині, і мене розбудила в 6-й ранку моя кума, подзвонила, каже, Юля, війна. Я кажу, ти що, з глузду з'їхала? А я в лісі десь під Охтиркою. Мені подобається, що тебе розбудила кума, не там побратим, командир. Ні-ні-ні, бо вона з Києва, і тут же ж почали раніше, така шумнота почалась. І вона мені подзвонила, дозвонилась, каже, все, почалась війна, а ми в лісі спимо, яка війна. Ну так, окей. Я б ще хотів трохи качнутися назад в твою молодість, щоб ти її згадала, трохи поговорити про своє дитинство. З того, що я собі читав і коротенько дивився, то, в принципі, ти народилась в військовому містечку, прямо не лише там, по суті, а й по факту. Тобто це там в Дніпропетровській області. Як це? Я не знаю, чи зараз селище, чи село? Ну, зараз чи ще селище міського типу, але там зараз якісь відбуваються процеси по зміні цього. СМТ? Так, СМТ Гвардійське. Гвардійське. Там поряд два містечка. Це такі два близнюки. Я живу в Гвардійському, а служу в Черкаському. Ну, тобто там поряд це все. Як проходило твоє дитинство в військовому містечку? Насправді, я навіть зараз можу спокійно випустити дитину в дворі там в 7 років і не переживати, що з нею щось станеться там. Так само в мене пройшло. Ми гуляли в дворі, ми там гралися. Це, ну, на той момент це все діти військових, бо тоді це були кадрові військові та срочники. А ти живеш в військовому містечку, значить, в тебе батьки військові, в однокласників батьки військові, все на цьому зав'язано. І в мене екскурсії, це були в частину сходити, там, подивитись, полазити на техніці. У нас при в'їзді в містечко стоїть великий танк, і якщо ти не був в танку, ти не місцевий.
Ну, тому для мене це все дуже звично. В тебе, виходить, і тато, і мама були військові? В мене тато був військовий, його, на жаль, зараз вже нема. А мама в мене головний бухгалтер будинку офіцерів. Тобто... Вона і зараз вона працює. Тобто, виходить, що вона працівник ЗСУ? Так. Це так, так? Так, так. Окей. І, в принципі, вони там, ну, це якось відобразилось на твоєму вихованні? Ні, бо моя освіта, в мене вища освіта, бухоблік і аудит. Ага. Я 10 років попрацювала по професії бухоблік та аудит. Ти казала про те, що не хотіла бачити в себе чоловіка військового і просила свою маму стріляти тобі в коліно, якщо в тебе з'являться навіть такі ідеї. В подальшому в тебе став чоловік військовий. Як ти прийшла від, умовно, скажімо так, від оцих полярних позицій? Поясню, це був 14-й рік. Ага. Він на той момент вже був військовим, він з 12-го року був в армії. І я знала його давно, бо ми в паралельних класах вчилися, ми знали до того. І на той момент 14-й рік, він був поранений, ми почали спілкуватися. Знаєш, це така романтика, така, це так героїзм той, і воно так, ну, круто. А чого взагалі не хотіла? Ну, тобто, чого ти не бачила в себе чоловіка військового? Ну, теж таки, це ставлення через те, що я бачила до того, там, до там. До 2000-х років через це. Окей. Тобто потім вона все одно, в принципі, змінилася, так? Ну, з 14-го року дуже змінилась. Розкажи трохи, ну, як ви взагалі познайомилися, як ви прийшли до того, що ви там просто однокласники, до того, що ви такі, він просто, це мій хлопець? Я, в мене була фотка з коляскою, він мені просто написав, типу, що в тебе дитина, типу, вітаю. Його це так зацікавило, типу, чи в мене вже дитина, він хотів привітати, але а то коляска подружки була. Ми на той момент нормально спілкувалися. І так зав'язалася розмова, він на той момент лежав в шпиталі. І в нього був час мені писати, і так, слово за слово. Він приїхав потім додому, і через 4 місяці ми поженилися. Вау, це сильно. Тобто, це був листопад 14-го року. Я тут просто собі... Він так хотів дітей, він так хотів одружитись. Для мене це... Я взагалі рахую, що одруження – це така... Це формальність? Штамп в паспорті. Мені, то не, ну, мені це не грає ніякої ролі, якщо чесно. І весілля, там все інше – це таке собі. Okay. А він так хотів дітей. Ну, я думаю, що в той час, 14-й рік, це тоді всі, хто був військовий, вони так хотіли дитину, сім'ю, там все інше. Ну і в нас в кінці 15-го року народилась донька. О, гарно, гарно. Як обирали ім'я? Навіть майже не стояло великого вибору. Я дуже хотіла ім'я Кіра. Тим більше, колишнього чоловіка звуть Станіслав. Велике по батькові виходить. Я хотіла коротеньке ім'я, і Кіра, і от мені Кіра, я собі поставила за цей за мету, що в мене буде дитина Кіра. Я сказала колишньому чоловіку, типу, ну, давай назвемо. Він такий, окей, класно, мені подобається, дуже чудове ім'я, і а ти, так і вирішили. Знову ж таки, можливо, мої якісь питання до тебе будуть як до мами дивні, бо я не до кінця цього купаю. Оце роблять УЗІ, і на якомусь там місяці вже можна зрозуміти, чи сильний, чи хлопець. Це був окремий прикол. У мене колишній чоловік, він дуже хотів сина. Ну, мені здається, добре, що ти сама до цього підвела. Це фішка. І ми пішли на УЗІ, якраз визначали стать дитини. І він сидить і такий, ну що, скажіть стать мого сина. І там сидить жінка, така каже, стать вашого сина, дочка. І я пам'ятаю це його обличчя, як він змінився в обличчі, як він розстроївся. А зараз він каже, в мене найкраща Кіра, мені не треба іншого. Вона, він її дуже любить, вона його так само. Ми дуже добре спілкуємося, ми дуже добре підтримуємо один одного. Під час початку повномасштабного вторгнення він був в Польщі. І вони 26 лютого повернулись. Ми постійно там списуємося, постійно дуже добре. Ну, не склалося відносини, ну, то що тепер? Він дуже добре спілкується з дитиною, ми з ним дуже добре спілкуємось так само. Це про... Під час початку повномасштабки ми там раз в 3 дні, ти жива, ти живий, типа, ну, такого плана. Це класика, да. Я просто собі ще згадав, що... Я зустрівся зі своєю першою дівчиною через 8 років. Ми майже не спілкувались, і вона вже стала мамою, там молода мама, все як має бути. Ми щось говоримо, вона якраз на той час теж розлучилася з чоловіком.
І я такий, ну, в неї просто щось запитую, кажу, типу, а як, ну, ти от спілкуєшся зі своїм колишнім чоловіком? Кажу, як? Як, типу, з батьком своєї дитини? Так. Типу, це його обов'язок, типу, до кінця життя, умовно, там, хоче нічого, чи не хоче, такий, вау, дуже класна позиція. Я підтримую те, що він її забирає до себе, там, коли є можливість. Я підтримую їхнє спілкування. Це її тато, це нічого не змінює. Я ніколи нічого їй не скажу про нього поганого, наприклад. Бо це її тато. Це вона сама зробить висновки, які їй треба. Це їхнє спілкування, це їхні відносини. Я не маю права туди втручатися. В 17-му році ти долучилась до війська. Так. Вже третій рік іде війна. Виходить, що ти вже майже 2 роки одружена на військовому, на десантнику. В той же час ти йдеш не в ДШВ, а йдеш для в мене було принципово. Щоб не служити чоловіком. Щоб не служити в одній частині. Щоб не було якихось там типу мутик, непонятних розмов. Так, так. Для мене це було принципово. Щоб до мене ставились не як до дружини. Там, він на той момент вже був офіцером, бо він спочатку починав як сержант простий, з'їздив на 3-місячні курси в 15-му році, отримав офіцера мамлея, і вже на той момент був офіцером і командував там взводом. І для мене було принципово не йти туди, не бути дружиною офіцера просто. Я повноцінна одиниця військова. Ти була по факту, ну і в принципі я зараз, фаховим бухгалтером. Так. І це дуже згодилося. Але не пішла в строєву чи фінбіді? Пішла. Спочатку пішла. Я хотіла піти в частину як фінік. Угу. Але в січні 17-го року вийшов наказ, що беруть лише в бойові частини на бойові посади. А фінансист – це не бойова посада. І мені запропонували там декілька посад, з яких була одна зв'язківець. Ну, окей, класно, для дівчини посада, зв'язківець, тим більше. Тоді не було такого різноманіття посад для дівчини. Ну, бо взагалі в цілому на бойові посади дівчат майже не брали. Медики – все. Навіть зараз, коли я кажу, що я військова, мене питають, ти медик? Ні, не медик. Ніколи. Я казала тільки, що я можу тільки добити. Це все, що я можу зробити як медик. І тоді став вибір піти вчитись на зв'язківця. І я попала в Полтаву. Я попала не просто на зв'язківця, я попала на секретчика. Я вчилась на секретки, в нас була там окрема кімната закрита, ми здавали телефони, не можна було виносити зошити. І коли я прийшла в частину, я мала прийняти з секретку. Але так вийшло, що командир взводу, командир зв'язку батальйону побачив, що я трошки шарю і в зв'язку, мені було цікаво дуже сильно. І запропонував лишитись, я така, круто, мені підходить. А ти вже тоді, ну, ви вчились просто на звичайних там, воно, із моторолками, чи вже і харіси були, у вас були? І харіси були, і моторолки були. Я вміла розвертати, звертати зв'язок на кунгі, налаштовувати супутник. Ми навіть не часто робили. Нас ганяли дуже класно. Нас ганяли по зв'язку, нас ганяли дуже класно по такмєду. В мене був дуже крутий припад по такмєду. Я дуже вдячна Дімі за те, що він тоді нас дуже сильно ганяв. Бо він був колишній морпех. І він казав, я не буду вас вчити того, що вам не потрібно по книжці. Я буду вас вчити тому, що вам врятує життя потім. Я пам'ятаю ту фішку, коли на турнікет він накладав, ну, пояснював, як накладати. І якщо ти не закручував на собі сильно турнікет, верніше, на тому, на кому ти робиш це, то він знімав і накручував тобі той турнікет так, поки ти орати не почнеш. Да, щоб всі м'які були. І, до речі, мені потім дуже згодилося все, що він розказував. Бо в 19-му році ми стояли в Авдіївці на промці. Привезли тоді пораненого, а я була на зв'язку, сиділа в штабі батальйону. Привезли нам пораненого хлопця, і так вийшло, що на той момент дуже було там поранений ще один був, медик виїхав, і першу домедичну допомогу оказувала я. Зрізала футболку, бо всі стояли просто, ну, в шок всіх, ну, не знаю, ну, така ситуація, що, ну, давай об'єктивно, на 19-й рік не так вже багато було поранених. Тоді вже так, це було
тільки коли ближні такі контакти було, були. Ну, або, наприклад, з дронів щось кидали. За... На той момент ще так з дронів ще не кидали. Ну, вогами навіть якимось. Ну, звичайними вогами. Так, оце ж було у хлопчини поранення від вога, бо... Та ну, дрони на той момент це взагалі була на 19-й рік. Це така, ого, якщо в підрозділі, якщо в підрозділі є дрон, то якісь прям... аристократи. Та-та-та. Ну, в нас тоді був один дрон на батальйон, і ним коригували мінометку. Бо це було цільове використання. Ага. І тоді я надавала допомогу, і я тоді написала потім своєму преподу по такмеду, кажу, дякую тобі велике, бо ми змогли надати допомогу, я змогла надати допомогу хлопчині, і мені допомогло це тоді. Він каже, ну, нехай більше не буде. Це. Але все одно я на собі такі потім знання, тоді. Такі важливі, да, да. Але краще хай ніколи не пригодяться. Так, все, продовжуємо далі свої дослідницькі розмови. Значить, в 17-му році ти йдеш у військо. Я просто собі в голові вибудовую оце. Чи воно, чи правильно я собі це все розумію? Бо ти сказала, що ти була двічі одружена, то, ні, двічі заміжня. Так. Виходить, що в 17-му році ти мама, так. Твоїй дитині півтора року, ти вперше, в тебе перший шлюб. Другий вже. Це був другий шлюб. Окей, а де тоді, давай тоді відкотимося ще назад. Де тоді був перший шлюб? Бо я пропустила перший шлюб, цей момент. Я вийшла заміж 24 роки, в 26 я вже розлучилась. Це якраз було до цього хлопчини та, військового? Так, так, так. Ага. Окей, добре, тоді вертаємося в 17-й рік. Ти мама, в тебе дитина, в тебе є чоловік, який так само військовий, і ти така, добрий день, я йду підписувати контракт. Так. Мені цікаво просто, як на це реагував? А, твій чоловік? Мене всі підтримали. Серйозно? Так. І твоя мама, і мама чоловіка, всі? Так, всі підтримали. Вау. Ну, для мене це було нормальним. Я ще згадую, тоді це був квітень 17-го року. Я прийшла в нас на московський військкомат контракт підписувати, проходила ВЛК. І тоді, я не пам'ятаю точно, але була фішка така, що чи не можна було переоформити місце проживання, чи машину зареєструвати без того, щоб чоловіки проходили військкомат. Я заходжу в військкомат, там такі черги на ВЛК, там таке... Я єдина дівчина, яка йде на контракт. Ну, тобто, купа чоловіків, і я єдина дівчина, хто підписує в той момент контракт. Ну, тобто, тоді це було непопулярно, не модно, вже там скінчився той 14-15 рік основної такої активної кампанії. Да. 17 рік, там вже майже ніхто не йшов військо, тим більше дівчата. Ну, і для мене це було так просто, як... Ну. Як ти собі думала на той час поєднувати материнство з службою? У мене були двоє бабусів-дідусів, які допомагали з дитиною. Які прям жили в цьому, в Черкаську? Так, вони зараз живуть. Вау, окей. У мене зараз, от, під час всіх ротацій, зараз останніх, і під час повномасштабки, в мене дитина жила з мамою. Ага. І вона вже звикла до того. Вона, ну, в мене, з нею я їду на 8 місяців на ротацію. Якщо виходить в мене, я можу там відпустку приїхати. А якщо ні, ну, у нас була ротація на Луганському напрямку, там дуже довго добиратися, то я 8 місяців не була вдома, не бачила дитину. Ну, бо такі от обставини. Ми сприймаємо все, як є. А що було головним аргументом, щоб, власне, піти в військо? Бо, ну, ти казала там ще, що в дитинстві армія, типу, не моє, потім, якби, знову ж таки... Я думаю, що мій характер почав от прям так проявлятися, моя така залізність, я б сказала. І коли я спробувала це, коли я спробувала піти в зв'язок, там, хоча я мала бути фінансистом, я це відчула, я від цього кайфанула, зрозуміла, що це прям в кайф це, я вирішила, ну, це моє, я так хочу залишити. Бо саме там я могла проявити оцей свій характер, оцю силу волі, жорсткість. І як тобі це вдалося ну, остаточно артикулювати? Бо у війську, ну, по суті, немає статі. Типа, ти військовослужбовець. У мене все вийшло саме тому, що я себе позиціонувала як військовослужбовець, а не як дівчинка. Я прийшла і робила все на рівні з хлопцями, а можливо, навіть більше.
через те, щоб мене не позиціонували як дівчинку. Не нити, не скиглити. Дрова рубаємо, значить дрова рубаємо. Воду таскаємо, значить воду таскаємо. Я буржуйку топлю зараз краще, ніж деякі хлопці. А в тебе нема от зараз такого, що немоби, ну, в цивільному житті, та, коли ти навіть повертаєшся десь там або на ротації, або зараз так, навіть на лікуванні, що трошки втратилася ця якась, не знаю, там, жіночність? Тут треба тримати баланс. Я тобі дещо скажу таку фразу, ну, яку я для себе визначила. Угу. Мати сталеві яйця і виглядати як чоловік – це різні речі. Угу. Мати сталевий характер і бути жорсткою. І вдома бути мамою, дружиною там, чи кимсь – це різні речі. Угу. Жорсткий характер допомагає в деяких речах в цивільному житті. Але це не значить, що треба все переносити. Повинен бути баланс такий. Ну, а тобі вдається от ну, ці всі роки балансувати намагаюсь, десь? Я намагаюсь, по крайній мірі. Про втрату жіночності я під час ротацій нарощувала віки, робила манікюр. Ага. Я от знаю, що в мене там ротація на волноваський напрямок. Я заздалегідь знайду майстра манікюра в Волновасі, знайду, де підстригтися там вже. Я приїжджаю туди, дзвоню там, і раз на місяць мені командир там дозволяє на півдня з'їздити на манікюр. Окей. Ну, це під час ротації було. Бо під час повномасштабки то був кафе, чесно. Я ж розповідала, що я зняла шапку на п'ятий день після початку повномасштабки, так зняла з себе, така глянула в дзеркало, така натягнула обратно, думаю, та ні, поки душ не знайду, я не буду знімати шапку. І це дуже важливо не втрачати оце. А що ти ще з такого, ну, умовно, з цивільного життя перетягнула в службу військо? Ну, бо мені це, знаєш, звучить дуже як такі класні якорючки, які от дозволяють десь балансувати, умовно, що тут я військовий. З цивільного життя, це моя любов, я великий фанат кави. Ага. Я з собою на ротації возила кавову машину. В мене були сиропи на териконі, ага. В мене були стіки, сахарок в стіках, в мене був капучинатор, молочко. Я робила собі лати на териконі. Угу. І в мене, коли там якісь перевірки приїжджали, то в мене просили, я знала, що в мене з бригади просили там деякі перевірки їхати саме до нас, бо в мене на териконі можна попити лати, яке в Волновахі не поп'єш. Ага. Гарно. Ну, або там стригла хлопців. Ага. Ну, так вже вийшло, що... Як ти до цього прийшла? Як ти до того прийшла, що ти таким, давайте зробимо свій барбершоп? Ні, я взагалі не вміла, взагалі ніяк не відносилась до перукарів, ніяк нічого не вміла, але мені перший командир прийшов, так вручив машинку для стрижки і сказав, стрижи. Я кажу, та в мене руки не під то заточені. А він каже, ну, як буде, так буде. Якщо що, завжди під ноль можна збрити. Ага. Я раз спробувала, два спробувала. Зрозуміла, що це дуже допомагає хлопцям. Як саме? В тому плані, що ну, ти ж не завжди вирвешся з ротації. Там ми були на тому самому Луганському напрямку. Так? До Сєвєродонецька було 80 кілометрів. Угу. І ти не змотаєшся підстригтись раз в три тижні, правильно? Ну, тобто, а виглядати гарно всі ж хочуть. Навіть на ротаціях, там, навіть в тих окопах. У мене був взвод поряд з нами. Я на ропі жила, а хлопці на вопі були. Uh-huh. І я раз в 2-3 тижні ходила до хлопців і прям весь взвод uh-huh. обстригала, і всі були доволі. Там і бороди там стригла, і вибривала всякі прикольчики. Ну, тобі це потім сподобалось? Ти якась розрастався? Просто я раз в мене там трошки не вийшло. Я зрозуміла, що треба подивити там відео якісь, трошки там це опанувати. Купила там ножиці ще додатково до машинки, всякі такі приколи. Просто сиділа, дивилась відео. На хлопцях трошки тренувалася, ну то в них вже вибору не було. Це насправді дуже зручно. Так. Я просто десь так само вчився, але в мене була дуже класна такса. Ми приїхали спочатку на якісь міжнародні навчання, і в нас от в командир був дуже вимогливий до нашого зовнішнього вигляду. Відповідно, що все, що під головним убором, це ваше, а тут він не може так от взяти і вхопитись. Так що якщо він так вже вхопиться, то ти швидше все через 20 хвилин будеш вже лисим. І ми
мене щось хлопці стригли, я такий, вау, прикольно, треба спробувати. Я собі так само взяв такий трімер, і потім ми виїхали на ще одні навчання на полігон, і я вже таки купив цей такий фартух, коротше, оці такі я теж чорні штуки. Фартух. Да. І я ще взяв оце, як в барбершопах, чорні такі, а не просто білі такі штуки. Почав їх вистригати, потім такі, так, прийду до свого барбера, бо ну, до служби війську, в мене було, умовно, там більш довге волосся, десь як зараз, і відповідно я ходив до барбера, такий запитав, що таке фейт, як його робить, він мене щось підучив, туди-сюди поскидав відео. Я такий, так, добре, будемо робити. І в мене була такса великий снікерс, ну, тобто, щоб я відчував, що треба, ну, мов би, не так сяк робити, а що мені за це не мав би платять, просто умовною валютою. Я почав вистригати туди-сюди, потім в мене з'явилася ідея, такий думаю, так, треба написати якійсь конторі, хай мені подарують машинку з аргументацією, що завдяки вам військові в окопах будуть красиві. Я написав Philips Ukraine, такий величезний лист, ну такий, вау, клас, дуже класна колаба, давайте, типу, ми погоджуємося. Ну і мені надіслали, типу, декілька своїх машинок з різними насадками, з різним усим. Я там чик-чик-чик. Я просто купувала, то все, мені було в кайфі, я прям тренувалась, там робила там з довгим волоссям, там філірувала ножичками. Там, ну, до ножичок я не дійшов. Але я собі купила одразу ножиці, звичайні філіровочні. Філіровочні – це що вистригаєш, багато волосся падає, але насправді, що воно не дуже. Добре, бо це я постійно так лякаюсь. Мені самі це подобалось. З часом вже так стало. І я так навчилась, мені подобалось. І, ну, то було просто прикольно. Я не брала нічого за того в плані якихось ніштяків. Просто завжди хлопці до мене... В цілому потім якісь вони мені просто потім приносили якісь приколи, якісь ніштячки там і так далі. Мене було. Ми в 19-му році їздили на Яворів на навчання. Ми жили на інженерному містечку в ангарі здоровезному на 100 чоловік. І в мене якраз випав день народження. І тоді хлопці привезли мені декілька букетів квітів на той момент на полігон. Ну, тобто, це ж прикольно, ну, приємно. Це мило, да. Це і є той баланс, коли ти допомагаєш їм, вони там якісь приємні речі роблять для тебе. Але це якраз ота взаємодопомога. Але не момент торгівлі якої, знаєш, типу, я тобі, ти мені обов'язково відповіш. А просто я про них піклувалася, і вони так само про мене піклувались. Не як про дівчинку, а як побратима, який допомагає в них, але що зробили приємне саме для мене. Була якась така визначна подія, після якої ти така, все, типу, я тепер от частина цієї сім'ї? Та ні, мабуть. Я думаю, що таким моментом, ну, такого якогось прям переломного моменту його не було. Але коли тебе сприймають як побратими, там тебе беруть всі тусовки, з тобою там обговорюють якісь моменти. Оце і є той момент сприйняття тебе. Коли тебе прийняли в тусовку. Ну, прийняли, типу, як собі рівного, як дійсно, ще щось. До речі, в мене ніколи не було таких моментів, щоб, знаєш, от як розказують, типу, про якісь там домагання, чи якесь там ставлення таке, що та ти дівчинка, типу, ну, все, ти не стоїш. Ніколи такого в мене не було, бо я спочатку прийшла і сказала, що я на рівні з усіма. У мене був такий момент, я вже була тоді командиром відділення зв'язку, прийшов хлопчина, і його представляють мені, а мене, відповідно, йому. І кажуть, типу, ось, це Юля, це твій командир, вона буде тобою командувати. І він такий стоїть, дивиться такий, кому б сказав на гражданці, що мною баба буде командувати, мене б засміяли. І так, знаєш, так зверхньо так це. Але потім він розказував, що я самий класний командир. Бо коли вони стоять ночі чергують, тільки я приношу гарячий чайок, щоб вони зігрілися. Ну це мило, так. Да. Турбота, ну, це тобто... завжди гарно. Мені ще цікаво, про що говорять військові пари вдома. Бо по факту буденність у вас схожа. Так. Про що взагалі, ну, говорили вдома? Як це відбувалося? Розкажи трохи про побут. Я тобі зараз дещо скажу. В мене зараз хлопець мій, і він військовий. І вдома ми 50% ми проговоримо про те, що відбувається в підрозділі. Наприклад, навіть зараз я знаю, що все, що відбувається в них в підрозділі. Бо хоч я знаходжусь вдома, я з ними там. Я всіма, і все, що від мене залежить вдома, я намагаюся зробити. Наприклад, в перший місяць, коли я отримала поранення,
Я зі знайомим збирала там на дрон. Він там виставляв багато постів, я то все репостила, ми те все, ну, як зараз все відбувається. Якісь такі моменти там, я, наприклад, всю весну, хоча б раз в місяць, їздила в Краматорськ на милицях, їздила в Краматорськ, возила хлопцям ніштяки, бо вони в Бахмуті були на той момент. Ну, якщо я можу, я там. Зараз, якщо там від мене щось потрібно, я все зроблю. Там якісь моменти з діловодством, бо бухгалтерська професія накладує своє. Знання Excel, Word, як виявилось, в армії дуже важливо. Але про то не можна казати, що ти то знаєш. А якщо ти вже так проштрафився і сказав, що ти все ти знаєш, ну, то все, то пападос. Навіть зараз, коли потрібно, я там все зроблю, що потрібно, і скину, там відправлю. Тобто, чи правильно розумію, ну, що по факту так є зараз, і так було, коли ви разом з чоловіком виховували доньку? Розумієш, я не можу сказати, що ми виходували доньку разом з чоловіком. Бо що мене, що його, майже не було. Він з 14-го року на війні був. Я з 17-го року. Ну, в нас дитина виховувалась бабушками, можна сказати. Я тільки злий поліцейський. Коли треба наказати, це роблю я. Бо в мене всі інші жаліють. Ого. Ну і тобі, типу, як ну, нормальний такий формат взаємодії? Ну я ж не тільки наказую. Ні, я маю на увазі, ну просто от... В мене нема вибору. Ну бо, як? Ну? Бо інакше я або в армії, або я мама. Не можна бути мамою, не бачачи дитину 8 місяців. Не можна виховувати дитину, якщо ти її не бачиш 8 місяців. Я намагалася це робити там по відео якось, знаєш, там впливати, якось розмовляти. Але давай об'єктивно, ну, є як є. А не хочеться стати от суто мами? Я тоді не буду собою. Я хочу розвиватися в різних. І мамою бути, і військовою бути, і там просто цікавою людиною, знаєш. Ну, я не хочу замкнутися на цьому, я же мать. Для мене це взагалі, в мене мозк плавиться, коли вони мені кажуть, що ти повинна себе присвятити повністю дитині. Ну так, я погоджуюсь, це шараха, це типу. Мене аж тіліпає від цього всього. Присвятити своє життя повністю дитині, потім дитина 18 років від тебе поїде, а в тебе що лишається? А от якщо говорити про тебе і твою доньку, то і в тебе, і в неї вже є відчуття того, що мовно там... В неї, наприклад, що мама на війні, та. А в тебе, що дитина з батьками. Ну, з твоїми та. Батьками, по та. Факту. І, ну, в принципі, тобто... І то сприймається як должне. Ну, то є зараз таким фактором. То є зараз буденністю. От зараз є так. Я не знаю, як буде в майбутньому. Можливо, щось зміниться. Я сподіваюся дуже сильно, що то зміниться. Ну, а ти себе бачиш взагалі там потім, умовно, цивільна людина, яка працює на цивільній роботі і поєднується з материнством? Так. Тобто, в принципі, умовно, закінчиться війна, і ти... Якщо мене не лишать війську, якщо мене комісують, то так. Але, в принципі, тобі не проти лишатись війську? Я не проти, я дуже хочу лишитись війську. Окей. Якщо буде така можливість. А в тебе є розмови, ну... Я просто не знаю, як малі діти реагують на відсутність мам, ну, окрім того, що плачуть, але потім, коли вчаться говорити, вони там трохи говорять, ну, тобто... В нас з нею були завжди домовленості. Вона дуже в мене така осознана дитина, я намагаюся виховувати її такою. Я намагаюся її виховувати самостійною, щоб вона там справлялась без мене. Бо в майбутньому, як на мене, це... Дуже важливий такий момент, щоб вона могла сама за себе постояти, бо мене так виховували. Я ніколи ні на кого не розраховувала, тільки на себе. І це мене дуже сильно рятувало, бо я знала, що я сама собі допоможу, я сама себе вивезу. Так само я з нею, я хочу, щоб вона росла самостійною людиною, щоб вона не залежала ні від кого. В 7 своїх років вона там миє вдома посуд, там може собі банально якусь їжу приготувати. Тобто вона може справитись. В мене моїх друзів були такі штуки, коли вони повертались десь з ротації.
І їх не впізнавали їхні діти? Хоча вони, ну, доволі часто з ними говорили по фейстайму. Я постійно з нею розмовляла, але питання в тому, що я намагаюся трошки відділяти армію від дому. Як? І, ну, в плані, вдома я мама, вдома я там дружина, а в армії я командир відділення. Угу. І от коли є оця, цей момент розділення трошки, я розумію, що ти повністю не прибереш армію з життя, бо це є велика частина твого життя. Але мінімізувати це я намагаюсь. Угу. В твоєму дитинстві тебе на екскурсії водили в військову частину. Ти мало брала колись собою на... Так, вона дуже любить ходити, їздити до мене на роботу, вона обожнює, в неї там цілий склад особовий, який з нею там грається, які там хлопці її обожнюють, ну, мої побратими. Ага. Вона дуже любить в частину їздити, в парк ходила там, де бехи дивились. Тобто вона виховується як така дитина комуни, так? Коли... ну, вона нормально реагує там якось на інших людей, військових, типу? Бо в неї все військове навкруги. Гарно. А, ну, зараз, принаймні, їй зараз близько 8 років, так, якщо мені 8. Не зражують математичні мої здібності. Зараз вона ніяк не проявляє якихось бажань до військової служби? Ні. Вона ніяк. І ти так само готова будеш приймати будь-які її... Важко, але думаю, так. Тобто навіть якщо вона скаже, типу, мам, іду вчитись на офіцера. Що поробиш? Життя бентежне. Окей. Добре, я хотів би ще трохи поговорити, якщо ти не проти, про ваш розрив з чоловіком або розлучення. Так. От, через що це відбулось і як ти дитині про це говорила? Ну, відбулось це просто через проміжок великий часу. Ми вже, я бачила, що ці відносини сходять до нет. Угу. Ми там спілкувались мало, так, ну, в плані того, що... Привіт, як справи? Все добре? Все добре. Ну, ми uh-huh. були на ротаціях, ми не бачились там по півроку, бо в нього ротації, в мене ротації, uh-huh. якось так виходило. І потім вже просто вирішили, якось відзвонились, вирішили, що, мабуть, треба це все закінчувати. Uh-huh. Все то все. Ну, дитині просто сказала, що так вийшло, що батьки більше не будуть жити разом. Це не відміняє того, що ми... так само тебе любимо, що ти будеш спілкуватися з татом, чи, ну, ти можеш обрати, що хочеш, в принципі. Це не змінює нашого ставлення до тебе, але ми просто більше, ми залишаємось з татом друзями, але ми просто не будемо більше жити разом. Угу. І, ну, вона це сприйняла. А їй тоді було? Це був 20-й рік. 5 років, так. Ну, з того, що ти говориш, в мене складається враження, що ти, в принципі, ну, доволі спокійно це, типу, прийняла, переварила. Я взагалі десь ставлюся до цього в цілому нормально. Для мене розлучення чи припинення якихось відносин – це нормальна річ. Угу. Якщо ти вже перегорів, то не варто то все продовжувати. Uh-huh. Бо нічого хорошого з того не буде в принципі. Будуть сварки, будуть якісь з'ясування відносин. Ну, хіба це варто дивитись на це все дитині? Ну, якщо ти вже нічого не відчуваєш, якщо це все скінчилось, для чого це все? Краще залишити, як є, краще залишитись з друзями, з нормальним спілкуванням і просто піти далі різними дорогами. Ну, бачиш, у мене дуже довгий час була навпаки концепція про те, що хай краще, типу, буде якось погано, але це, типу, буде між батьками, щоб це не відбувалось на дитині. Бо в мене батьки якраз розлучались в день мого дня народження. Я пам'ятаю, мені якраз було 8 років, як зараз твої малі, я був в 2 класі, я своє день народження зустрічав на вулиці, коротше, ми винесли з хати всі меблі. Ми приїжджали якраз з нашої спільної трикімнатної хатки в нашу нову двокімнатну хату, і туди приїжджала мама, я і мій старший брат. І мені оце 8 років, день народження, грудень місяць, бо я грудневий mm-hmm. пацик, навколо сніг, завірюха. Ну, мені очевидно, що ніхто так і не пояснив, умовно, чого розійшлись мама і тато. Ми просто якийсь момент почали жити окремо, і тато просто приходив, умовно, в суботу чи в неділю забирав, ми якось проводили час.
час, і потім просто з плином років цього часу стало менше, і потім ця людина просто пропала з мого життя. Але я собі такий, ну от після цього, я собі десь довгі роки думав, такий, типа, ні, навіть якщо в мене буде дружина, вона якась буде, типа, не очень, або я буду якимсь не очень, то я такий, типа, дитину от треба умовно дотягнути, от просто дотащити десь років до 14, 15, 16, щоб все пояснить. І потім вже розходиться. Але зараз, ну, я знову відійшов від цієї концепції. Типу, я поговорю про це з маман. Я коли ще ми спілкувались, і тато існував в моєму житті, я з ним про це поговорив. І такі, типу, ні, я таким не буду займатися. Ні, розумієш, тут питання в тому, по-перше, потрібно правильно донести то дитині, щоб вона не сприймала це все як провину свою. Бо, знаєш, типу, ми розійшлись, і ти в тому винна. Це для неї буде проблема. У нас же по факту не змінилось нічого. Окрім того, що ну, ми не живемо разом. В нас дуже добре ставлення. В нас дуже, ну, тут важливо це зберігати. Бо дивлячись на те, як мами не дозволяють бачитися з дітьми своїми через свої власні образи, ну, це не ок. Але гірше, коли ти дотягуєш, як ти кажеш, до максимума, але це постійні сварки, це постійні... В мене такого не було, в мене батьки дуже дружно жили, я б так сказала. Але я бачила це в інших. Коли вони там сваряться, коли вони там грюкають дверима і все інше. Ну, чи не краще просто залишитись друзями, а не влаштовувати це все на очах у дітей? Може бути. Ну, а тобі, як ти підбирала слова? Ну, от просто мені важко уявити умовно, себе п'ятирічним, щоб мені мої рідні пояснювали, чого наша сім'я саме розпадається, тому знаєш? Я з нею розмовляю. Я з нею багато розмовляю, я розказую. Я взагалі до неї ставлюся як до дорослої дитини. З самого маличку. Ну, не як до дорослої, як до дорослої. Я розумію, що треба підібрати правильні слова для дитини, але ставлення в неї як до дорослої. Я, наприклад, забороняла, коли вона була зовсім маленька, тільки вчилась говорити, я забороняла з нею сюкатись. Я забороняла ці слова бібіка, там, чи щось такі, ну, дурнуваті слова, які не пояснюють того, що є насправді. Це машина, то давайте говоріть їй машина. Ну, вона ж не дебіл, правильно? Тобто, вчіть її так, як це є насправді. Ну, не сюсюкайтесь з нею. І от так в мене продовжилось то все. І я так з нею розмовляю, як ну, з доволі дорослою людиною. Це про дорослість. У мене є похресниця, а це, виходить, донька мого брата. І я, ну, коротше, його це дуже ну, дивувало, коли, бо я до малої звертаюся, Анна Ігорівна. Я, ну, це дуже дивно. Я інколи їй кажу, жінко. Ну, і в нас так само, тобто ми такі йдемо, гуляємо, такі немовби брат, я і такі, Анна Ігорівна, давайте руку, і така мала, такі, які 2,5-4 Ну, я її називаю Кіса Стасіковна. Ну, і це, ну, типа, там дуже-дуже цікаво, тобто вона така зразу таку серйозна ну, стає. В неї таке сприйняття одразу, доволі доросле. Окей, от ти до неї ставишся як до дорослої, але, знову ж таки, як мені здається, якщо це не так, то поправ, що коли ростуть малі діти, то в них майже щодень щось відбувається. Там дитина починає повзати, ходити, так. В неї з'являються перші зуби, випадають перші зуби, вона йде перший клас, перші дитячі виступи в садочках, коли всі мами з татами плачуть. Багато з цього ти пропускала. Так виходило, так. Як ти ну, взагалі це переживала, як це пояснювалось дитині? Ну, я намагалась балансувати з тим всім. Наприклад, коли вона йшла в перший клас, я взяла спеціальну відпустку, щоб приїхати і відвести її в перший клас. Ну, на такі значущі моменти я намагалася бути поряд. Я, наприклад, вона йшла в перший клас, а в неї там день народження через місяць. То на дні народження в неї я не була, бо було там 6 років виповнилось їй, бо вона пішла в школу з 5, а вже в вересні їй виповнилось 6. На 5 років, коли в неї було, я була вдома, ми там організували свято, а на 1 вересня я приїхала, а на 6 років мене вже не було вдома. Я там дистанційно влаштувала їй свято, найняла аніматорів, там кафе заказала, все інше. Зробила, щоб для неї було свято, але мене фізично не було там. Тобто, трошки намагалась балансувати в тому всьому. На якісь там в мене так випадало, що я тільки один Новий рік за всю мою кар'єру військову не була вдома.
Бо ротації так випадали, що на Новий рік ми були вдома. А я живу біля військової частини, коли в нас нема ротації, я їжу додому кожен день, як на роботу. Uh-huh. Тому я в цей період часу я вдома. І тому там на якісь новорічні свята, я лише один Новий рік пропустила, що я не була з нею, наприклад. А в тебе сильно змінилось, от, умовно, оточення таке, ну, з ким ти можеш поговорити про щось близьке? Бо, наприклад, мої подруги, які стали мамами, то в них дуже змінилось оточення. Наприклад, от в них типа, з'являється своя десь мамська тусовка. Я ніколи не тусила в мамських тусовках, бо я то не вивожу. У мене навіть, коли дитина була дуже маленька, там я з нею йшла на дитячий майданчик, ага. то я намагалась йти так, щоб не було інших мамочок. Ага. Бо а що не вивозила? Ну, ці розмови, хто в скільки пішов, хто в скільки заговорив, а моя дитина там робить це краще, а моя там, в неї вже зуби виросли, чого вашої дитини нема. Ну, моя дитина така, ваша ага. інша. Ну, окей, це ж, це, знаєш, змагання мамочек між собою, моя дитина краща, ну, то для мене дуже важко було. Я інколи таке бачу в себе в дворі в ЖК. Ну, для мене Лас. Це прям, це не моє, і тому в мене майже не змінилося оточення, яке було до материнства і яке зараз, скажімо так. Ага. Ну, зараз воно трошки інше через те, що в мене інша професія стала, ага. а так, яке в мене було оточення, те воно і є. Угу. Перенесемося ще на декілька років вперед, ми будемо так, знаєш, хронологічно мандрувати твоїм життям, а я буду його досліджувати, а ти будеш його відкривати. Після того, як мовно, ви розійшлись з чоловіком, сказала про це дитині, продовжили далі жити життя, ти казала, що на початку повномасштабного вторгнення твій чоловік був в Польщі. Так. І якщо я правильно уважно читав твоє інтерв'ю, що ти хотіла спочатку відправити малу так само так, до нього? 24-го, коли все почалось, там нерозбіріха, там ну, дуже було таких моментів. Ми думали, що вона поїде, в нього є ще двоє племінників колишнього чоловіка, uh-huh. і вони всі разом з його мамою виїдуть до Польщі, щоб там бути. Але там трохи сталася така накладка в плані часу. Вони там чекали ще знайомих, щоб там виїхати. Знайшли в нас там в родичів, вони там жили в будинку з підвалом. І так вони трошки лишились часу. І потім ми вже вирішили, там невеликий час вони лишали ще вдома. І ми зрозуміли, що в принципі не так вже і погано, і буде краще і легше нам вже вдома. Угу. Щоб вони лишались в Україні. І по факту вони могли в любий момент просто зібратись і виїхати, якщо ага. там було щось дуже страшне. Тобто, в принципі, їх ну, готові були прийняти, так. ну, умовно, чоловік так. в Польщі, ну, так. колишній чоловік в Польщі, і, в принципі, вони могли поїхати, так? Та навіть просто виїхати, так. навіть ага. не то, що він там був ага. чи ні, а просто виїхати. Як змінилось взагалі твоє спілкування з дочкою, коли ти з нею говорила, що коли війна була більш такій позиційному статусі, і зараз вже в повному масштабі, про що взагалі говорити? Про що говорять мами військові з восьмирічними дітьми? Про те, що цікавить восьмирічну дитину. І що це зазвичай буває? Ну, в неї це зараз там якісь ігри, телефон, там прогулянки з подружкою. Там. Я ще така мама. Ну, мене так виховували, що мені дозволяли робити деякі речі, які не дозволяли іншим дітям. Наприклад, ага. фарбувати волосся в ті кольори, які мені хочеться. Ага. Так само зараз в мене семирічна дитина от ходила з зеленим волоссям. Ага. Ну, от їй так хотілося. Окей. Тобто, самовираження, тобі хочеться носити зелене волосся, пофарбуємо в зелений колір. Ну, а в тебе є якісь там на червоні пропорції, що вона точно б не мала б робити? Чи, в принципі, там... З зовнішністю? Ні, навіть у нас була розмова за татуювання. 7 років? Так. Бо в неї в тата рукав цілий забитий, там багато татуювань. В мене багато татуювань. Вона казала, що я хочу собі татуювання. Угу. Ну, тобто. І ми з нею це обговорили, і я сказала, давай так, виповниться тобі 18 років, я візьму тебе за руку, поведу до класного майстра, щоб ти собі не наробила в партаків. Угу. Нехай це буде так.
Нехай, ну, я розумію, що того не змінити і не вирішити, але це краще буде зі мною, ага. І я це оплачу, там зроблю, щоб все було добре, чим ти будеш непонятно незрозуміло де і незрозуміло як то робити. А ви скидаєте одне одні тіктоки? В неї нема тіктоку. В неї є тільки закритий інстаграм, ага. В якому тільки родичі знаходяться. І тікток я їй не дозволяю. В неї стоїть обмеження на ютубі. В неї стоїть обмеження на телефоні по віку. В неї стоїть батьківський контроль. Я рахую, що забагато контенту, який проєктується в тому ж тіктоці, їй ага. бачити не треба. Окей. Коли в тебе почались перші розмови з малою, ну, про смерть? Ви ж говорили з нею про це? Так прям, щоб таких глобальних розмов не було. Але от в мене не стало тата, її дідуся, і ми ж ну, розмовляли про те, що він на небі, про те, що він на неї дивиться. Вона це так сприймає. Угу. Але щоб прям таких глобальних розмов про втрати, про таке, ні. Просто не хочу, щоб типу, не накручати себе? Знаєш, чи... я взагалі в цілому не хочу, щоб мої близькі дуже так самі себе накручували більше. Ага. Я навіть, в мене питали, чому я під час повномасштабки не викладаю того всього, що відбувається насправді на війні в соцмережі. Я викладаю такі доволі ну, нейтральні фотки і картинки. Бо я розумію, що я і так на війні. Я і так там, ну, незрозуміло де, незрозуміло як. Мої близькі переймаються, переживають дуже за мене. Навіщо вони ще більше будуть перейматися і переживати, дивлячись на це все, що там відбувається? Вони і так подивляться в інтернеті, що відбувається, якщо ага. захочуть. Навіщо я буду ще більше, ну, усугубляти це все? Тобто, що оберігаєш їх від цього? Так, так. Ну, я не хочу. Знаєш, мене ще питали, чому я пішла в армію, чому я воюю? Я не хочу, щоб мої близькі бачили, що я бачила там. Uh-huh. Я не хочу, щоб мій дім прийшло це все те, що я бачила там. І щоб до мого дому, насправді не так далеко, дійшло все те, що вийшло там. Бо я це все дуже сильно ціную. Uh-huh. Я хотів ще трохи поговорити з тобою про твоє поранення. От, пам'ятаєш той день, як взагалі це відбулося? Чудово все спогади? Пам'ятаю. В мене, знаєш, от... Я не пам'ятаю тільки вже декілька моментів після того, як мене накололи, а так все чудово. Це було 2 червня минулого року. Uh-huh. Ми їхали з позиції від пацанів, вивозили бійця. І там була дорога, ми тоді були під Ізюмом, в посадках. Це було неподалік Барвенково, таке містечко є. Ми і там хлопці в посадках були, ми вивозили одного хлопця в тил. І там дорога така, як дорога на Ізюм була. І ми їхали по цій дорозі. І ми по цій дорозі їздили кожен день по 2-3 рази. Тобто нічого не було. Ми підірвались на ПТМ-1. Це вона закидується з РСЗВ uh-huh. в тил до нас. І вона спрацьовує від зміни магнітного поля. Ми якраз моєю стороною, я сиділа на пасажирському сидінні, ми наїхали моєю стороною над нею, і вона вибухнула. Дуже багато моментів, які врятували мене, я врахую. Перше, це що був Ford 150, він здоровезний, і основний удар прийшовся на мотор. Якби була інша машина, більш-менша, то я не знаю, які були. Друге, це я була в лобах. У мене зламані ноги ровно там, де закінчуються берці. І взривною волною вже прийшлось на п'ятку, ну вона... А це були ці зефіри короткі? Так, зефіри звичайні. Ага. Коротше, не високі, а звичайні. І от верхні, де зломані кістки, от ровно, права нога в мене зломана, от ровно, де закінчується берець. Якби я була там в кросівках чи в чомусь іншому, я думаю, там би набагато важче були б последствия. Ми їхали, я от як так пам'ятаю, ми тільки повернули від хлопців з посадки на цю центральну дорогу. Я дивлюся вже в телефон. Я взагалі завжди в телефоні. В мене 100-500 мільйон питань, які треба вирішити. Я от сижу в телефоні, і тільки хлопок. Я підіймаю очі, розбите скло повністю. От в таку дрібну я повертаюсь на мого побратима. Дивлюсь. Він на мене переляканий дивиться. І потроху так катиться машина. І він мене питає: що?
Я кажу, я ног не відчуваю. А я не відчуваю ног. І починає горіти машина. Хлопчина той, що ззаді сидів, він там панікує. Сем вибігає, оббігає машину, починає відкривати двері, бо машина ж горить. Починає відкривати двері, а двері заблоковані. Він мене починає витягувати, машина котиться, він мене починає витягати через скло розбите. Ага. І ще той хлопчина, що їхав ззаді, він в паніці, що починає через мене вилазити, коли мене витягає Сем. І в мене ця права нога тут розрізана була вся, тут з боків, там прямо так біля коліна шматок м'яса, такий видраний через те, що діставали через це скло. Він мене витягнув, але коли ми їхали, ми подумали, що то прилетів в 152-й. Чому? Бо коли ми виїжджали від хлопців, над нами орлан кружляв. Ну, як зрозуміти, що то ПТМ-1 була, тобто ми теж не могли, бо до цього цього не було. Ніхто не підривався на цьому, не закидували до того. Після нас вже були такі випадки. А до нас, і ми чого подумали, що орлан коригував, і що прилетів 152-й по нам. Він мене одразу відтягнув в посадку, той хлопчина тікав, бо ми думали, що там зараз почне лягати ще далі. Він почав тікати, а в мене на броні завжди висить один турнікет. А аптечка в машині горить. А в мене дві ноги зламані. Він здогнав того хлопчину, забрав в нього один турнікет, почав накладати. Він мені потім розказав. Я от цей момент я не пам'ятаю. Він каже, я закляк, я так я тебе достав, я закляк, я не, ну, стою і просто дивлюся. А ти мені кажеш, що ти стоїш, дивишся, накладай турнікети. Я того моменту не пам'ятаю, то він мені потім розказував. Він мені наклав турнікети, я ще пам'ятаю, як я казала, зав'язую тугіше, максимально туго зав'язую. І радійки в нас не було з собою в машині. Мій телефон горів в машині, бо я ото як впустила його, так, так і все. Він побіг до хлопців, а там десь кілометр до них було. Я сама сиділа, він мені так відтягнув посадку. У вас було троє в машині? Так, той хлопчина вибіг, побіг, і все, ми його там... Тобі класнуло ноги, а з водієм, я так розумію, теж більш-менш все було. Добре, тільки контузія в ньому в нього була. Він після того, як я потрапила в лікарню, він тиждень пролежав в Близнюках в лікарні. Його виписали. В нього тільки контузія була. І, виходить, я сиділа в посадці, я ще так сижу, на мені броня, я так дивлюсь ногу, там ліва нога так берць на бок, я сижу така, думаю, ну, мабуть, ампутують. Ну, бо вона так зовсім тіліпалася. Права нога більш-менш, там кров була, але вона більш-менш була нормальна. І він побіг до хлопців. Він біг, він там кричав, ну, щоб привернути увагу. Він добіг до ропа, який був в посадці. Там стрибнув командир роти в машину в свою, яка була в нього в посадці, док наш. І якраз Семі, побратим. Вони виїхали, доїхали до мене. Ну, це відбувалося протягом там, хвилин 15-20 от було. Весь цей час я сиділа в пасаці. І таке сонце палюче, таке от прямо так в обличчя, все в піску. Ну, гидота така, чесно. Про що ти тоді думала? Ти сама після поранення, в тебе ноги стікають кров'ю. Взагалі, в принципі, не можна викупити в той момент, оцінити, ну, притомно, раціонально, та? Що буде? Про що тоді в тебе думки були? Ну, перше, що я думала про те, що ампутують ногу. Але я хочу сказати, що я морально була до того готова. Бо, по-перше, я бачила, що там відбувається на війні. Правильно? Ну, тобто, я знаю, що може бути. І я себе морально готувала до того, що може загинути, може бути поранення. Ну, багато чого може бути. І я взагалі завжди, коли щось в моєму житті відбувається, я себе готовлю до найгіршого. Морально. Щоб, коли це станеться, для мене це не було шоком. Якщо не станеться, окей, клас. Ну, типу, живемо далі. І так мені легше сприймати ситуації хірові, які відбуваються в житті. Тобто, я вже до них морально готова, і для мене це не є якимсь шоком чи проблемою. Такою, окей, є по факту ось це. Знаю, що з цим робити, або не знаю, буду дізнаватися, що робити. Живемо далі. Ну, тобто, вже як факт. А були тоді думки про дочку? Чесно, я в той момент не думала не про родину, не про що. Я думала, як би скоріше мене забрали звідти. Ага. Бо мені так хотілося пити, що то жах просто.
Але я все осознавала, в мене було чітке сприйняття всього, що відбувається. Я бачила свої ноги, я бачила, що відбувається. Хлопці дуже швидко доїхали. Я пам'ятаю тоді, якраз в той момент там командирот і поклав ту машину бідолашну, і потім ремонтували. Вибіг Сем, він забрав мене на руки, дотягнув до машини. Я єдине, що просила, тримай ногу, бо вони так летіли до близнюків, бо вони викликали на зустріч наших медиків батальйонних. І на зустріч їхали, щоб скоріше передати мене медикам. Я просила тільки тримай ногу, бо воно так балтихалось, було дуже боляче від того, воно пекло дуже сильно. Я сама собі зняла броню. Я успокоювала хлопців, казала, все добре, тихо, все, ніхто, бо док в нас такий панікер, там три рази перевірив мої турнікети, там цей сидить, тримає. Ну, вони дуже близько то сприйняли. І вони так панікували через то, там дуже швидко намагалися мене довести до наших медиків. Наші медики нас зустріли вже на виїзді з Барвєнкого, мене передали хлопцям і довезли в Барвєнкого, був цивільний шпиталь. Куди першу допомогу надавали, мене довезли там, передали. Я ще запитала, а в мене ще, до речі, на той момент були нарощені віки, бо я, коли ми їздили в Лозову на нову пошту, я домовилась, і поки там на новій пошті 3 години було чекати, стояти в черзі, було, бо в Лозові була єдина нова пошта на весь район там. Ага. І тось там дичайші черги були на нову пошту, я так домовилась, в той час, коли в мене хлопці стояли, чекали на нову пошту чергу, я бистренько нарощила віки, щоб виглядати гарно. І мені ще медик такий каже в лікарні, ти глянь, каже, в неї ще й віки нарощені, ну, типа, так поржали. А ще такий момент, каже, я ходити буду, типа, він такий, та ми ще з тобою станцюємо. Кажу, ну, окей. Я кажу, мені ампутують ногу, він такий, та ти ще так, ну, ти тормозний ще, далі буде видно. Все нормально, ми з тобою ще станцюємо. І там же ж який прикол є, коли ж ти попадаєш в шпиталь, з тебе ж зрізають весь одяг. Да. Єдине, що я дуже сильно просила, кажу, наріжте берці. І мені лікар каже, окей, він зрізав тільки шнурки, щоб зняти їх. І моїм хлопцям, там, я там хвилин 15 мене там накалували, щоб до близнюків довести, накалували, там щось там обробляли, оказували першу допомогу. І коли мене вже на ІВАК перекидали, він вибіг з пакетом, такий, ось я віддав ваші берці хлопцям, ці берці вдома стоять. Це не перша людина, яка я чую, щоб вона так ловить, цінувала. Ні, розумієш, ну тут питання не в самих хлопцях, мені було так шкода їх, чесно. В самому символізмі? Так, ну блін, ну це ж прикольно, насправді. Коли в тебе було от відчуття такої, що вже от можна розслабитись? Бо ти казала, що весь цей час ти була в свідомості, в принципі, так, на доволі, як мені здається, високу кровову втрату? Як, коли мене вже евакуює, а мене евакував екіпаж, я не пам'ятаю точно, чи американці, чи британці, ну, розмовляли англійською. І вони мене везли до близнюків, а там така ж відстань, десь годину їхати. І ми з ними шуткували, бо мене вже накололи там, мене там чуть ли не одружили вже з цим хлопчиною, ми там шутки шутили. І от коли на півдорозі, я знала добре цю дорогу до близнюків, до Лозової, я знала, скільки їхати, я відчувала вже, що так починає діяти абізбол, що починає трошки легше ставати. І я тоді в нього запитала, кажу, а можна я спати буду? Бо я знаю, скільки по часу дорога, і не спати весь цей час, значить, воно, коли ти засипаєш, воно і проходить час швидше. Я попросила, кажу, можна засну? Він каже, та, не питання, типу, давай. І я вже, я кусок ще пам'ятаю, я отак відкриваю очі, я вже на операційному столі, і я вже проснулася наступного ранку. Сидить біля мене мій побратим з телефоном в руках, просто... Бо в мене ж нічого, ну, як була, так і є. Він в когось з палати викупив телефон, вставив свою сімку, бо мене евакували на Дніпро. Отак мені дав, і от все, що отак от мене було, це телефон, який він мені дав, щоб зі мною був зв'язок. Мене привезли в військовий шпиталь в Дніпро, я там пробула 4 дні. Там мені перемонтували Єлізарова. 4 дні я там пролежала, і мене перевели в Мєчку. В Мєчці мені переклали гіпс, зняли гіпс, бо в мене на правій нозі був гіпс, а як виявилось, його поклали на вивихнуту ногу.
І щоб виправити це, мені поставили витяжку вже в мечці. І я з нею там 4 тижні була з витяжкою, щоб виправити спочатку вивих, а потім вже заново наложити гіпс. Якщо я собі правильно порахував, в мечку ти вже приїхала на 6-й день? Так, да, десь так. І коли от в тебе був цей перший контакт з рідними? Про те, що ти поранила. Це було від тебе, чи це було від побратимів? Я подзвонила 3-го ранком. Тобто мамі. На наступний день? Так. Ага. Я подзвонила 3-го ранком мамі, кажу, не переймайся, кажу, я жива, поранена, але жива. Угу. Як буде в мене можливість, я тебе ще наберу. І відключилася. І у вас була якась домовленість про те, що говорите про це Кірі, чи не говорите про це? Тобто, попередні домовленості? Таких попередніх домовленостей в нас не було, але коли це сталося, мама сказала Кірі, що я потрапила в аварію. Ага. Ну, їй так легше то сприйняти. Ну, як дитині малій, ну, ти ж так сильно не поясниш такі моменти. Але що я попала в аварію, і от є там зламані ноги, отак от. Угу. Коли як у вас взагалі відбулася перша зустріч? Вони приїхали до мене в Мєчку. От мене перевели на 6-й день, а на 7-й день вони до мене приїхали. Ага. Зайшла мама. Така починає плакати, я кажу, я тобі одразу кажу, якщо ти продовжиш плакати, ти зараз виходиш з палати і більше сюди не заходиш. Хорош, у мене було, в принципі, те саме. Якщо ви тут устраюєте мені похорон, ну, до побачення. А Кіра зайшла, так подивилась, в мене ж тут. В тебе, виходить, на одній нозі був апарат Єлізарова, а на другій витяжка. І вона була в гіпсі? Чи жодна нога не була в гіпсі? На той момент не була. Після вже витяжки, після 4 тижнів вже поставили гіпс новий. Ага, окей. Тобто виходить, що ти лежала десь в отакому положенні. Вона зайшла, так глянула, так, каже, ну, нічого, каже, виздоровиш, поїдемо з тобою на відпочинок. Тобто малу це не лякало, вона дуже, дуже адекватна, так, дорога? Так. Вона приїжджала, вони через день до мене приїжджали з мамою. Ну, бо то ж, знаєш, так, з дитиною, з малою на транспорті такому не накатаєшся дуже. Постійно. Ну, плюс це довгеньке. І вони через день до мене приїжджали. Розповідала потім Алії, як взагалі отримала поранення? Чи в її уявленні це просто так і лишилось ДТП? Її уявлення отак просто це лишилось і все. Угу. Ну, я думаю, що їй так легше це все сприймати. Хотіла б колись її розповісти? Як... Якщо вона запитає, я обов'язково розповім. Я не буду нічого. Якщо ні, то ні. Ну, тобто спеціально я не буду цього робити. Ти... В лікарні лежала доволі довго і була в лежачому положенні. Я не скажу, що тебе зрозумію повністю, але десь частково, бо в мене був зламаний таз після поранення, і якийсь певний час я теж лежав, тобто, ну, сумарно, десь місяці 3, але я спочатку лежав, в мене був апарат Єлізарова, але на тазу. Потім мене трохи повозили на кріслі колісному. У мене він був дуже схожий на оце крісло, якщо ти дивилась «Людей Ікс», як у цього лисого доктора Ксав'єра, і всі типу прикалували з цього. І потім мене наново вчили ходити. І я, ну, по-перше, що мене коли почали вертикалізовувати, я такий, ого, я такий високий, типу, оце вимахав, типу, я реально 187 сантиметрів, це така величезна висота. І я пам'ятаю, мене, ну, свого часу дуже підгрібало, коли я просто лежав, ну, тобто, у ця неможливість якихось буденних, природних речей мене, типа, супер рубало, але в той же час я собі розумів, і мені дуже допомагало, мені там, наприклад, брат приніс, типа, крокси. Я такий кажу, ти прикалуєшся? Він такий каже, та малий, хай стоять, ну, рано чи пізно ти підеш. Потім, коли мені вже приходив реабілітолог і любив у нього, це було улюблене заняття, дергати мене за пальці, щоб піднімати мої ноги, щоб розпрацьовувати. Потім я собі такий, окей, хочу заново купити, типа, Garmin. Хай буде Garmin, тому що мій втрачений, типа, треба якийсь новий. Я, умовно, для мого мозку це було набагато легше зрозуміти, що скоро я піду. Знаю, що нарешті отут, де кроки, будуть не ноліки, а буде хоч щось. Я пам'ятаю, коли там була перша сотка, я такий, а я можу пішки до Львова дійти з Києва. І для мене от ці чекпоінти прям дуже важливі були. Ти лежала довше. Так. Як взагалі внутрішньо ти це все переварювала? Як ти уявляла собі свої перші кроки? Як от в тебе все було? На початку це була взагалі каторга. Бо я взагалі дуже активна людина.
мене хлопці, коли там хто дізнавався, там знайомі, друзі, коли дзвонили мені, дізнавшися, вони не питали, як я себе почуваю. Вони питали, як ти лежиш. Ну, знаючи мене, наскільки я активна людина, як ти вивозиш те, що ти лежиш. Для мене було дуже важко то. Але потім, знаєш, коли я зрозуміла, що мені ще лежати довгий час, від того, що я буду перейматися через це, ну, взагалі нічого не зміниться. Тому я просто придумувала собі якісь заняття, які я можу робити лежачи. Чи, ну, наприклад? Ну, знаєш, я там почала дивитися серіал якийсь там, ну, спілкувалася з ким. У мене дуже багато було відвідувачів. У мене за день могло бути 3-4 відвідувача. І, благо, в Мечці це дозволялося. І в мене там паломничество просто було. У мене не закінчувались квіти. Там, в мене медсестри розсварилися на те, що вже вас нема, ставити то все. І, ну, якось себе так займала. А потім, коли це вже... поставили гіпс, зняли витяжку і поставили гіпс, я вже там спускала ноги з кроваті. Навіть з Єлізарова, там, це для мене був кайф просто сісти нормально, бо з витяжкою ти сісти не можеш повноцінно, тільки там 45 градусів, бо в тебе нога задрана, і ти так... Ну... А, в тебе прес був дуже прокачений. В мене до того просто був прокачений прес, і було легше через то, слава Богу. І такі моменти... Хоча, коли в мене з'явилася перша можливість пересісти на крісло, якраз мене перевели в Львов, зробили мені операцію, наклали гіпс в Мечці і перевели в Львов. До мене приїхав друг там з цієї місцевості, і перше, що ми зробили, він мене посадив на коляску і вивіз в двір. Бо для мене це був дуже великий кайф. І отак, поки я знаходилась там в Львові на лікуванні, він кожні вихідні до мене приїжджав і викатував мене погуляти на колясці. Бо я чекала тих вихідних, як, ну, не знаю чого, щоб просто виїхати в двір. А тобі хотілося говорити от з людьми? Бо ти казала, що тебе приходили по 3-4 людини за день? Як правило, це були побратими, якісь близькі знайомі. Та чому ні? Я просто згадую, до мене десь, ну, в середньому така ж кількість людей за день приходила. І, в принципі, просто я з розумінням стався до того, щоб вони всі розпитували, як я, і всіх, в принципі, цікавило одне і те ж. І я просто, як не мов би, на повторі, на репіті, отак от пух-пух-пух, отстрілявся, так, є півгодини перерви, пообідаю. Те саме. І, типу, і приходять, і я знову проговорю. Типу, знаєш, і мені, вроді, і неловко їм казати, типу, давайте поговоримо про щось інше. Бо я для них якесь був уособлення, вау, типу, там, це ж наш кент, який вижив після чогось неймовірного. Це саме, і... але в мене, наприклад, в Мечці був волонтер хлопчина, дуже класний, він досі там працює, допомагає хлопцям. Він до мене кожного вечора, там, після того, як він там обходив всіх, там, питав, що треба, він приходив до мене, сідав, і ми з ним розмовляли не про те, що відбулося там поранення, а про те, що було в мене в минулому. Там, типу, про якісь приколи, про якісь армійські штучки, знаєш, про якісь такі моменти, які відбувалися. І це трошки розряджувало то все. Ми з ним розмовляли не на тему поранення, не на тему того, як я почуваюся в даний момент, а просто про буденні речі. І тобі було це помічним? Насправді так. Бо ти трохи відволікала від того всього. Знаєш, тут, як ти кажеш, кожні півгодини там хтось приходить, там, і ти от те саме розказуєш. Ти просто розмовляв як з людиною, як... ну, які просто цікаво. Ну, воно просто в мене постійно, типу, піднімало, знаєш, мабуть, ті всі штуки. Тобто, з однієї сторони, воно допомагало переварити все те, що відбулося. А з іншої сторони, типу, вони уходили і такі, типу, вау, таку історію почула. А мені потім з цим всім, знаєш, типу, лежати в палаті і переварювати мозку. Я не сприймала це поранення, знаєш, як щось таке прям, що сталося, ого. Це для мене була як така сама буденність, яку я пересказувала. Ну, от зі мною сталося те. Там, зі мною було раніше щось інакше, я розказувала, та про те. А в даний момент зі мною сталося це. Окей, я все розкажу, я все проговорю і далі буду жити собі. Скільки десь знадобилось часу, щоб переконати маму і перевести її з цього режиму жаління? Ровно одразу. Одразу? Я сказала, ніякого жалю. Я взагалі ненавиджу, коли мене жаліють. Це найгірше, що може бути. Для воїна. Коли мене жаліють. Не треба, я з цим справлюся, все зроблю, я все вивезу. Тільки не жалійте мене. Мене цей момент дуже сильно допомагав при реабілітації.
максимально не жалійте мене. Угу. Я буду помирати, але я вивезу. Я буду стогнати, я буду там кричати, я буду намагатися якось, ну, не робити того, але не жалійте. По максимуму. До речі, реабілітологи такі люди, які не жаліють. Да, і це дуже класно. І це дуже кайфово. Це дуже якщо класно. Реабілітолог тебе не жаліє, буде результат. Да, да. Ми недавно з моїм реабілітологом про це розмовляли, і я кажу, дуже добре, що ти того не робиш. Я буквально тиждень назад якраз їздив в свою лікарню, бо мені час від часу треба, ну, типу, чекати, так, як там зростаються кістки, ці всі штучки. І я якраз подивився на мою фоточку, мій травматолог каже, зайдеш ще до Сергія Володимировича, це мій реабілітолог, був в 17-й лікарні. І я ж захожу, такий каже, що ти, страдалець, прийшов знов кричати мені тут в кабінеті. І ми, типу, згадували це, бо по факту, тобто, мені там спочатку казали, що я не буду ходити, потім, що буду ходити, але буду хромати, а зараз, ну, типу, я бігаю, і все гаразд. І дуже велика запорука того, що він на цьому, так уявно, там, пльоткає мене шмагав, там, такий, давай, що ти там, слабенький. Ну, а в мене момент такий і був, все, що... Це дуже класно було. Ну, я не зможу вже, я в будь-якому випадку буду шкульгати, бо в мене зафіксована нога тут під 90 градусів. Інакше, якщо ви її не зафіксують, вона просто буде падаюча, я не зможу ступати на неї. І в будь-якому випадку вона зовсім трошки зможе лише рухатись, бо там йде фіксація. Але все одно, я прийшла до останнього реабілітолога, в мене одну ногу реабілітував в Києві один реабілітолог, а другу ногу вже вдома реабілітує інший реабілітолог. Я прийшла до нього на двох милицях. За місяць я вже змогла, ну, вдома я ходжу без милиць. Ага. У мене там лопнула ще шкіра на нозі, це трошки сповільнило момент реабілітації. Але, тим не менш, я там сижу, я можу кричати інколи, я кажу, я буду кричати, ти дави. Мені так легше просто то все перенести. Але ти роби свою роботу. Не жалкуй. Якщо я навіть буду кричати, роби, що робиш. Бо це потім дає дуже класний результат. Ага. Пам'ятаєш свій перший день, от коли взувалась в щось? Як це в тебе було? І яке суття для тебе зараз найкомфортніше? Я тобі поясню один прикол. За New Balance в мене любов до ньюбів. Увага, знав, що спрацюємося. В мене колекція ньюбів вдома, в мене їх 5 пар було. 4. Коли я лежала в лікарні, коли я ще не знала, що буде і як буде, я собі купила 6-ту пару. Я їх просто поставила біля себе, і вони в мене стояли. Ага. Я на них дивилась. І в мене були крокси зі мною всюди, бо на праву ногу я вже потім могла ставати і так ходила. Зараз, окрім кроксів, я не можу нічого взути, бо в мене ззаді ще такий великий набряк, він з часом повинен зійти, але поки я ні в що ззаді не можу влізти, ні в яке взуття, окрім кроксів, щоб була п'ятка відкрита. Але я вже дістала New Balance свого хлопця 42-го розміру, і я в них влізла. Тобто в мене мета – влізти в свої ньюби, в свою колекцію. О, хорош. Це, до речі, про New Balance. Я просто дуже їх люблю. Це прямо мій кросовочний краш. І я коли лежав в лікарні, я інколи в різних інтерв'ю згадував про те, що лікарі, коли я ще не міг ходити, кажуть, типу, які ти кроси любиш? Кажу, типу, ну, New Balance. Вони кажуть, ну, давай домовимося так, щоб ти вже вибирав собі кроси з осінньої колекції. Мені ця фраза дуже сподобалась. Я її часто говорив в різних інтерв'ю. Потім з моєю мамою зв'язалась компанія New Balance і каже, ми там бачили, що ваш малий дуже любить нашу фірму, давайте ми прийдемо до нього в лікарню і подаруємо типу, сертифікат на наші одяги і на наші кроси. І це було так приємно. Я приходжу, в мене на животі, на тазу лежить цей апарат Елізаро, все це зафіксовано, я не можу ходити, не можу ворушити ногами. Ну, друзі з New Balance приходять, дарують сертифікат, каже, навчишся ходити, приходь до нас, отримаєш кросовки. І я тоді пам'ятаю, коли вже навчився ходити, в серпні місяці прийшов, я якраз зараз сижу в цих кросах, вау, зелена так класно, але такі, боже, ну компанія моїх кращий. Ну от в мене зараз лежить пара крос, які я ні разу ще не взувала, бо я не можу їх ще взути. І я чекаю часу. Наступний раз бачимося в НБшках. Домовились. Окей, ти вже півтора року, ну якщо так по документам, ти військова, але якщо брати по стилю життя, то ти, ну, цивільна людина. Так.
Що в твоєму житті зараз змінилось? Який ти розпорядок дня? Як ти взагалі от менеджер свій час? Бо війську це зручно. Так. Бо там все чітко визначено і все дуже структуровано. В цивільному житті це ці постійні вибори від того, сьогодні пити фільтр Колумбію чи ще щось, до того, що вдягати. От. Як тобі взагалі от бути цивільною? Перше, що в мене з'явилося, це мене виписали в грудні з лікарні, а в січні я купила машину. Бо для мене це був момент свободи, щоб я ні від кого не залежала. Вона в мене, я нею не користувалася до кінця травня. В мене там друг возив на моїй машині, ну, типу, бо я фізично не могла це робити. А потім я вже сіла за кермо, бо це для мене свобода. Я ні від кого не залежу в тому плані. Це перше, що в мене так глобально змінилося. А так, я взагалі людина звичок. В мене вдома обов'язково зранку кава, там якісь речі. Я дуже прив'язуюсь до певних речей, я дуже прив'язуюсь до певних місць. Тому в мене таких, що прям змін нема. В мене що було до війни, то і зараз все те саме. Окрім того, що мені не треба їздити на службу. Я зараз такі моменти, що там дочка, десь можна її там відвезти. От ви зараз найбільше часу разом проводите? Дуже багато зараз і часу. Як ти? Ну, тобто, може це буде не дуже доречне порівняння, але для розуміння, знаєш, багато пар під час корони розійшлось, бо вони в якийсь момент, особливо якщо це там пара кар'єристів, почали проводити дуже багато часу разом. Ти, ну, по факту, зі своєю малою проводила... Ну, мало відносно часу. Мало часу. Мало часу проводила. І зараз ви проводите супер багато часу, і по факту там ти її пам'ятаєш якимись епізодами, а тут ви, умовно, там майже 24/7 разом. Як от тобі оцей перехід? Як тобі це дається? Ні, нормально. В нас доволі така самодостатня дитина, і в мене якась є робота, знаєш, там, ну, в мене у вас там вдома щось зробити, чи щось таке. Вона паралельно займається якимись своїми справами, хоче йти гуляти, йде гуляти. Але ми там, наприклад, любимо їздити на каву з нею разом. Чисто просто сісти, поїхати. Ну, вона там п'є якісь свої лимонади чи щось таке, я беру собі каву. І сам момент того, що просто ми з нею просто кудись їдемо. По факту для мене нічого не змінилось, окрім того, що просто я більше часу це з нею роблю. А тобі подобається бути з нею більше часу? Звичайно. Ні, вона в мене така подружка моя. Ми так дуже добре контачимось. Клас. Мені було цікаво. Дуже клас. Дуже приємно. Друзі, це був подкаст «Воїни» тут, у ветеран-хабі. Ми говорили про важливі речі. До речі, ветеран-хаб – це простір для своїх, це мережа підтримок, де ви можете отримати юридичну консультацію, психологічну підтримку, а також вам допоможуть з пошуком роботи. Ветеран-хаб – це простір для ветеранів, військових та членів їхніх родин. Тут завжди свої. Я ще хочу презентувати дещо. Як на мене, це прапор найкласнішої бригади. Я розумію, що для кожної військового його бригада краща і цей підрозділ, який ми служили, але для мене це найкраща бригада. Гарно. Я буду це доказувати, розказувати. Я хочу тобі це подарувати. Дуже дякую. Ми поїсимо це в нас в хабі. У нас є стіна з прапорами. У мене ще дуже гарні спогади, бо якщо не зраджує мені пам'ять, то якраз 93-я була однією з перших бригад, які почали створювати новий нарукавний знак і присвоїли почесне найменування «Холодний Яр». Так. І я пам'ятаю, що вау, бо я тоді вчився якраз на історичному факультеті, і наші викладачі допомагали в цьому. Так. Дуже тобі дякую. Будь ласка.